и сидите. Да ты что? Бачу. Я передбачу на залі. Він якщо подряжає, хороший ігрок із сковородкою може грати, понимаєш? Чому ребро постійно? А я не можу, вона не піднімає шар, вона тільки якось тут вибухи. Та вона просто тонка, 1 і 2, ти де ж ти можеш підняти? Може 10 кілограм. Я можу зараз дати другу, там трошки. Десять. Попав. Дальше. Куда я залез? Пропал. За сумку. Три, два. Стоп.
Можу дати другу, якщо хочеш. Нормально, так? Да? Віталій, сражайся, блін. Сражайся, ти не бачиш? Проти тебе грає це, первокурсник. О, глянь, що робить, бляха. Накладки 1 і 2. Що ж тоді щитіні з нею робимо? Ну а що ти не хочеш? Хто ж йому комплект підбирав? Коля, хто там грає? Зараз ще й третій виграє. Та він вже призвучився до шипав, ти глянь, що він діляє. Кажуть, не грають шипи на кладки. Вони як і грають ще. Єсть. Остань.
відкриваєш великі мої тими. Це ти що, блін, не розслідиш тебе там. Хорош. Ти грай, бо ти зараз проіграєш. Счет